Всім привіт, вітаю на каналі порталу Smartphone.ua та пропоную для огляду ігрову мишу від компанії Dream Machines, модель DM5 Blink S. Маніпулятор цікавий сенсором з DPI до 19 тисяч, ергономічною формою корпусу та RGB-підсвіткою. Додатковий приємний бонус, який може навіть здивувати, це наявність додаткової кнопки DM Shot. Подробиці по характеристикам та враження від цієї миші далі у відео. Покупець отримує мишу в яскравій коробці з картону, всередині якої миша в захисному пластиковому лотку, інструкція та набір змінних ніжок. Як на мене, цього досить. Далі деталі по корпусу та дизайну. Габарити бачите перед собою, вага, як бачите, до 100 грам. І вона комфортна і для довгих спринтів по робочим питанням, наприклад, в офісних програмах і в іграх, а також при монтажу відео. Кладете руку на мишу, відчуваєте зверху ціпкий пластик. А на боках ще й прогумований. Зліва він навіть з заглибленням під великий палець, а праворуч з невеликим заокругленням під мізинець. Покриття на боках сподобалось тим, що не збирає відбитки пальців, а от зверху матовий пластик трішки марки, але легко витирається. Ергономіка у миші дуже хороша, але варто зазначити, що дана модель для правші. Якщо подивитись на мишу спереді, то лівий бік трішки припіднято. Під вказівний палець передбачене заглиблення, а середній сам по собі тяжкий і лежить на матовому пластику, тож не скочується вниз. Як на мене, то цією мишою буде зручно користуватись незалежно від того, який у вас хват. Я, наприклад, завжди кладу долонь на мишу і мені так зручно. Під управління великим пальцем виділили не лише дві звичні продовгуваті кнопки, а ще й так звану снайперську кнопку DM Shot. Цей курок нажимається дуже легко, ось так він звучить. І його зручно налаштувати під різні сценарії. А базово, наприклад, у Counter-Strike 2 він уповільнює рух курсору, якщо ви, наприклад, увімкнули приціл. Так набагато легше поцілити ворогу в голову. Праву сторону миші залишили без клавіш, зате є гумові ребра, які розділяють підсвітку і одночасно стримують мізинець від того, щоб він не падав на килимок. Колесо прокрутки зроблено з білого пластику, під ним захована підсвітка. По центру колеса передбачена гумова смужка з виразним стрілкоподібним протектором, за яку дуже добре чіпляється палець. Натискання на колесо потребує більшого зусилля, ніж натискання на кнопки, і звучить колесо ось так. А кнопки по бокам великі, звучать ось так. За колесом розташовано ще дві кнопки, які циклічно перемикають DPI. За парою цих кнопок логотип Dream Machines, який можна примусити світити разом ще з трьома елементами. Швидко вимкнути підсвітку можна знизу перемикачем off-on. А також тут є перемикач зміни частоти опитування сенсора. Ну і ви можете побачити три великі тефлонові ніжки. Замінні ніжки є в комплекті. Кабель до миші підключається спереду, по центру. З'єднання йде через місток, він на 5 мм припіднятий над основою, тож він не ковзає по поверхні поруч з мишкою. Кабель у текстильній оплітці. Він дуже гнучкий, довжина 1.5 метри. Зверніть увагу, USB-конектор позолочений, а також маємо феритовий фільтр. Підсумовуючи розділ по корпусу, можу зробити висновок, що матеріали хороші і все зібрано дуже добре. Єдине, до чого в мене є питання, чому такий великий хід зробили у бічних клавіш. Ось так вони звучать. А загалом то кнопки відпрацьовують коректно, колесо крутиться правильно, і на натискання по корпусу, сильні натискання, миша не реагує скрипом. Далі розповідаю про особливості моделі DM5 Blink S. Те, що приховано від нас всередині. Що ж там? А там перемикачі. На дві основні верхні кнопки поставили перемикачі KyleGM, які витримують 80 мільйонів натискань. На бокових перемикачі витримують 5 мільйонів натискань. Стільки ж само і на колесі. У колеса перемикач Huano. Щодо сенсора, то Dream Machines для цієї моделі миші обрали сенсор Pixar 3370 з підтримкою DPI до 19 тисяч. Ще декілька важливих цифр бачите перед собою. Озвучу лише, що частота відгуку 1000 Гц, лот близько 1,8 мм. Переходжу до RGB підсвічування. Як бачите, підключив мишу і маємо 4 зони підсвітки. Колесо, лого і на боках. Перед покупкою важливо зрозуміти, що окремо налаштувати кожну зону підсвічування неможливо. Фірмове ПО на вибір пропонує 9 режимів підсвітки. Кольоровий потік, дихання, неон.
мерехтіння та інші. Повний список бачите перед собою. Ну і пам'ятайте, що одним рухом перемикача знизу підсвітка може бути вимкнена. Питаєте, чи є у DM5 BlinkS програмне забезпечення, яке дозволить більш точно налаштувати цей пристрій під себе? Так, воно є. Через програму можна налаштувати один з профілів, змінювати призначення кнопок, налаштувати на кнопки макроси, а вже ж керувати налаштуванням CPI, вибирати частоту опитування та налаштовувати підсвітку. Наостанок показую, на якому килимку тестував дану мишу. Це DMPad XL, великий, але у виробника є ще більший килимок. Розміри 800x450, товщина 3 мм, в основі антиковзаюче покриття. Краї прошиті, а зверху мікрофібра. Покриття не просто зносостійке, а ще й вологостійке. При цьому матеріал зверху підібрано так, щоб не лише підкреслити, але й реалізувати насправді всі можливості ігрової миші, такої як DM5 BlinkS. Підводжу підсумки. Як на мене, то дана ігрова миша – хороший приклад того, як має виглядати та скільки має коштувати ігровий маніпулятор, який і виглядає привабливо, і зібраний з якісних матеріалів. Всередині має хороші компоненти та ще має яскраву RGB-підсвітку. За 2 тижні активного користування у мене не виникло питань ні до сенсора і його роботи, ні до ергономіки корпусу цієї миші. Окрема подяка за кнопку DMShot, яку я активно використовував в Counter-Strike 2. Але її можна застосовувати вже ж не лише там. Тож, якщо ви в пошуках цікавого ігрового аксесуару, який коштує не дуже дорого, то варто звернути увагу на DM5 BlinkS від Dream Machines. По лінку з опису до цього відео зможете знайти актуальні ціни на цей аксесуар. Впевнений, мишка багатьом підійде своєю ціною, а багатьох навіть здивує своїми можливостями. На цьому в мене все. Якщо виникли питання по цій миші, задавайте в коментарях до цього відео, обов'язково відповім. Ну а з вами був Андрій та портал Smartphone.ua. До зустрічі!